У Деніела Крейга з'явився новий ворог. Точніше, не у нього самого, а в агента 007, якого актор ось уже декілька картин поспіль втілює на екрани. Отже, представляємо вам новачка 24-го фільму про Джеймса Бонда. Барабанний дріб, фанфари і ось він – головний антагоніст майбутньої кіноновинки, дворазовий лауреат премії «Оскар» австрієць Крістоф Вальц. От тільки не хвапимось радіти, інформація поки неофіційна. Утім, новину повідомляють одразу декілька авторитетних ресурсів, тому вона цілком може виявитись правдивою. Якщо Вальц все-таки підніметься на борт Бондіани, то зіграє злодія, якому допомагатиме долати Бонда персонаж кремезного Дейва Батісти. До роботи над фільмом уся зіркова компанія на чолі із Семом Мендесом приступить уже наступного місяця. Крім вищезазначених селебрітіс, за проєктом закріплені Рей Файнс, Наомі Харріс та Бен Вішоу. А поспостерігати за їхніми пригодами глядачі зможуть починаючи із 6 листопада 2015-го, коли стрічка із робочою назвою «Бонд-24» вийде у прокат. Екранізація бестселера «50 відтінків сірого» – одна з найочікуваніших кінопрем'єр 2015-го, якщо брати до уваги тираж роману. До релізу лишилось усього декілька місяців, а ніхто й досі не знає, чого саме чекати від майбутнього проєкту. Оскільки всі деталі зйомок – таємниця за сімома замками, не беручи до уваги кадри зі знімального майданчика. Безумовно, картина буде більш невинною, ніж оригінал. І недавно виконавець ролі Крістіана Грея, Джеймі Дорнан, це підтвердив, заявивши, що його повного оголення на екрані не буде. Утім, судячи з нового матеріалу від творців фільму, гарячі сцени це компенсують у повній мірі. Недарма ж перезнімали декілька сцен, коли режисеру здалось, що між головними героями недостатньо хімії. Якщо я залишусь, що буде далі? Дізнатись, чим закінчаться непрості стосунки звичайної студентки і мільярдера, кіномани зможуть починаючи з 14 лютого 2015-го. Саме тоді відбудеться світова прем'єра «50 відтінків сірого».